для кожного громадянина, патріота, завжди важливо шанувати всі культури, всі мови, всі народи, ну найбільше любити своє. Бо хто, як не ми, з вами будемо це робити? Я знаю, що я повинен робити своє, а кожен, хтось інший своє. І робити правильно, достойно служити своєму народові, своїй нації. Любов до своєї батьківщини особливо відчутна тоді, коли ти далеко від неї. Я, наприклад, проїхав 60 країн світу. І я бачу, і в багатьох був по 20-30 разів. І коли стоять по півгодини тисячі людей, вони не вантуху аплодують, вони аплодують нашій культурі, мистецтву нашої землі. Я стою за лаштунками, знаєте, відверто кажу, і сльози на очі навертаються від того, що я належав до такої держави, що я належав до такої землі, до такої культури, до такого народу. Я цим пишаюся, розумієте? У нас одна Україна, одна земля, одна держава. І нам треба так її облаштувати, щоб ми гордилися і світ.